Короткий шлях окупанта в Україні. 12 днів і ти в полоні. Захоплений загарбник розповідає, що його і інших мобілізованих до армії Росії кинули на війну в Україні після 2 днів навчань. Як ви вже зрозуміли, повоювати ця партія гарматного м'яса РФ не змогла і 2 тижнів. Ми повинні були їхати в одну сторону, а попали в засаду к українським воєнслужащим. Як ми взагалі там оказались? Если мы были в Донецкой области, получается, а оказались в Харьковской области, в плен попали в Харьковской области. Как мы могли оказаться в Харьковской области? 2 дня мы прошли курс молодого бойца, так называемый. Ну, 2 дня. 2 дня нас погоняли что-то там на поле, мы там постреляли по столбам, по мишеням постреляли. Все закончилось на том. Все обучение.